Цієї неділі в Україні відзначають День гідності та свободи, запроваджений на честь двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Тож про ці революції сьогодні ми і поговоримо з гостями в нашій студії. Це програма «Політп'ятниця» і ми починаємо. І сьогодні про події Революції Гідності ми будемо говорити з рівненськими політиками, але учасниками, безпосередніми учасниками подій Революції в Києві, а саме з Сергієм Кондрачуком, нині голова Рівненської обласної ради. Вітання усім. Олександром Савчуком, заступником голови ОДА після Майдану, представником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю всіх. Та Віталієм Унгіром, депутатом Рівненської обласної ради, фракція «Сила і честь». Вітаю, друзі. Також ми запрошували і представників «Батьківщини», і представників партії нинішньої влади «Слуги народу», але, на жаль, вони не змогли взяти участь в ефірі. Також разом зі мною в цій студії працює традиційно вже Михайло Присяжнюк. Михайло, тобі слово. Вітаю, Сергію, вітаю гостей нашої студії, вітаю, звісно, що глядачів телеканалу ITV. Сьогодні моє завдання буде незвичним, я не буду перевіряти слова наших гостей, натомість ми будемо згадувати події Революції Гідності, зокрема, ті події, які відбулися в Рівному. І для того, щоб пригадати це, ми переглянемо невеличкий сюжет про основні події революційних днів того часу. Революцію Гідності зараз згадують не так багато та не так часто. Події на Київському Майдані стали індикатором національної свідомості українців. Локальні майдани почали з'являтися по українських містах. 22 листопада рівняни вийшли на головну площу міста, аби висловити своє обурення діям тогочасної влади. Режим Януковича різко розвернув курс на євроінтеграцію в бік Росії. За кілька днів відбуваються сесії місцевих рад. Депутати підтримують курс на євроінтеграцію. А згодом вже на Майдані Незалежності з'являється перший намет. Це одночасно і символ подій в столиці, і символ того, що Рівне визначилося із власною позицією. 1 грудня на головному майдані Рівного зібралося народне віче – близько 4 тисяч рівнян. Причина мітингу – побиття протестувальників в Києві. За півтора місяці ситуація в країні стає більш напруженішою. Силовий метод розгону Майдану в столиці видається все більш реальним з кожним днем. Рівняни 22 січня блокують виїзд спецпризначенців до Києва, а вже наступного дня беруть штурмом облдержадміністрацію. Це реакція на перше вбивство у столиці. Анатолій Юхименко, перший заступник голови ОДА, пише заяву на звільнення, а поліція покидає приміщення. Наступного дня будівля ОДА обростає барикадами, а вже 24 січня у Рівному створюють Народну раду, яку очолив Михайло Кирилов. У майбутньому саме вона стане прообразом обласної ради нового скликання. Так відбувались події в Рівному. Але сьогодні ми більше будемо пригадувати події Києва, події постмайданні. І моє перше питання, пане Олександре, до вас. З чого для вас почалась Революція Гідності і Майдан? Ну, те, що ви тільки що продемонстрували на наших телеекранах, це якраз з Рівного і після розгону студентів, потрібно тут сказати, що ще за тиждень до того зі всієї України в Київ з'їхались люди, в тому числі і я там був, це якраз виступали за підписання європейських договорів, і через за тиждень змінилося все в державі. Була якась надія, що Янукович підпише, була якась надія про те, що тверезий розум візьме гору. Але всі події розгорталися так, як ми вже сьогодні бачимо. І після побиття студентів 1 грудня в Києві зібралось мільйони людей. Мільйони. Згадайте, до цього ставили ялинку 22 листопада, здається. Ставили вже ялинку. Ніколи так ялинку не ставили. Ставили в Києві ялинку. Мільйони людей прийшли. 1 грудня було взято під контроль Київську державну адміністрацію, будинок профспілок, Жовтневий палац і фактично весь центр Києва. 1 грудня була перша спроба
мітингу перед і протестного мітингу перед стінами Офісу Президента. Як би там не говорили, провокація чи не провокація, але там було дуже багато свідомих людей, які прийшли під стіни вимагати справедливості відставки президента. З цього все почалося. 1 грудня була не перша, але була спроба повалення пам'ятника Леніну. І були перші арешти активістів цих подій, в тому числі нашого свободівця Солоненка. 1 грудня відбулося те, що повинно було відбутися. І хто б сьогодні не говорив про те, що там щось Майдан не доробив, чи результати якісь погані, ми повинні згадати, що цьому передувало. Цьому передували Харківські угоди, цьому передувало переписання взагалі історії, Конституції Януковичем, узурпація влади. І якби не Майдан, то тоді набагато м'якше, а можливо набагато жорсткіше, Росія до березня місяця вже узурпувала владу вся в Україні. Оце основне досягнення Майдану. Про досягнення і про результати Майдану ми ще поговоримо. Пане Віталію, чому ви пішли на Майдан? І от яка була у вас внутрішня мотивація на той час своя? Дякую, пане Сергію, за запитання. Для мене це були дуже динамічні дні. І я б їх чітко розділив би до побиття студентів і після. З робочим візитом був в Києві в п'ятницю. Хочу нагадати, що на той час я був заступником міського голови в Острозі, і в нас були якісь робочі питання. Мені ще десь, як зараз пам'ятаю, казали, ти там не ходи на Майдан, бо ну нащо, щоб ми тебе бачили. Але я туди пішов, і повірте, тоді мені справило ну, дуже гнітюче враження, тому що було декілька людей перед Кабміном, з якимись транспарантами, там, ну це точно було там, ну, може, пару сотень, не більше. Декілька студентів біля стели, і чесно, відверто, десь тоді я думав про те, що ну, нічого з цього не буде. В ніч з п'ятниці на суботу ми всією родиною поїхали під Києвом, в мене мій похресник проходив якраз присягу, приймав Збройні Сили. І якраз в ту ніч, коли ми їхали, десь година четверта, п'ята, всі слухали музику в автомобілі, і починається оця інформаційна хвиля. Вже, звичайно, нам було тоді не до присяги. Куча моїх товаришів і друзів в той момент зізвонилися. Як зараз пам'ятаю, перезвонив тоді декан правничого факультету Острозької академії Віталій Ковальчук. Ще двоє наших друзів з академії. Я доїхав назад з-під Києва в Острог. Пересів в іншу машину, яку вже вони знайшли, і ми четверо поїхали в Київ на Майдан. І повірте, це ну, не то, що різниці, це два інших світи, коли насправді вже мільйони людей з українськими прапорами, з гаслами, з всім тим, що можна було тоді сказати про Януковича, пройшлися по Києву, взяли штурмом багато будівель. Ми тоді були в Київській міській державній адміністрації. Зробив тоді ще й фото, знаєте, всі ейфорії, десь його і виставив. А на другий день, в понеділок, його опублікувала, здається, газета «ОГО». І міський голова викликав мене до себе, тоді каже, що ну, знаєш, я не знаю, що робити, бо мені вже дзвонили. Ну, десь отак. Сергію, власне, і Віталій, і пан Олександр згадують про те, що зламним моментом були побиття студентів в Києві. І саме цікаве те, що якраз я точно знаю, тому що після цієї події ми спілкувалися з Сергієм. От якраз пан Сергій був серед тих студентів, яких під стелою травили газом і розганяли умовно. Для вас початок Революції Гідності – це от якраз ця подія чи десь раніше? Для мене початок Революції Гідності – це наступний день після інавгурації Януковича. Я зараз не перебільшую. Я тоді працював колегою, вашим журналістом, і щоденно робив так, щоб Революцію Гідності наблизити. І от пан Олександр згадував,
зокрема Харківської угоди. Я був тоді теж під Верховною Радою. Я був під Верховною, під Українським домом, коли був мовний Майдан. Пам'ятаєте, закон Ківалова-Колісніченка? Це була одна з найкращих ночей, напевно, в моєму житті, тому що це був сонячний літній день, сонце розпалило землю перед Українським домом. Вночі від неї йшло тепло, було дуже комфортно спати, і впродовж цієї ночі грав Тарас Компаніченко. Але тоді нас там було сотні-дві. І я так само ніколи не забуду тієї картини, коли політичні партії, на той час опозиційні, провідні, повиводили своїх людей, і там були хлопці, які кожен з них в кожній руці тримав по партійному прапору. Бо партія сказала, треба вийти, шукали людей, а людей не було. І якби мені тоді хто сказав, що через півтора роки я буду йти 1 грудня в марші мільйона, фактично мені вдалося підійти до самої, я б ніколи не повірив. Я б ніколи не повірив, що за півтора роки стануться такі зміни. Дійсно, як сказав пан Олександр, перша ніч побиття студентів, не з неї все починалося. І перед тим були теж поїздки до Києва, щоб на той час державна влада не розвернула курс України в напрямку Європи. В ту ніч, в той день мене набрав однопартієць Олександр Іванович, Олександр Бондарець, і запропонував теж з ними поїхати до Києва. Там ми вже зустріли інших наших хлопців. І для мене десь пам'ятна подія, напевно, коли за 3-4 години до того побиття в одному місці скупчилось чимало людей, і тоді стояв теж перед нами загін Беркута, і Юрій Луценко, дослівно, «Мінти мене слухають, Беркут – ні, ми тут не пройдемо». Але ми щось почали говорити, там кричати, що як же не пройдемо, давайте пробувати пройти. І буквально там кілька метрів від мене один з цих беркутів вискочив і вдарив відповідно по голові, як уже потім виявилось, Гліба Гаранича. Це була перша кров, це був фотожурналіст одного з видань. І дійсно йому проламали голову. Тоді вперше я почув той звук, коли оцей от кийок беркутівський б'є людині по голові. І тоді я зрозумів, що чимось це закінчиться. Далі дійсно був той розгін. Я не хочу там на себе брати якийсь, тому що мене там не побили. Мене тоді там не побили. Але як тільки це сталося, кожен з нас, хто там був, почав сідати на телефони, телефонувати народним депутатам. Я тоді пам'ятаю, Королюку додзвонився. Ми одразу приїхали в Рівне, і тут уже теж я виступав на центральній площі одразу після того побиття. А для мене Революція Гідності – це, безумовно, найпам'ятніші в житті дні. Мені якось так щастило, тому що я ж в Здолбунівському районі рідному займався організацією. Ми тоді створили там штаб опору, дуже багато роботи робили. Але мені вдалося якось отак відчувати і попадати в Київ на всі найпам'ятніші події там. От Олександр Іванович згадує 1 грудня, пам'ятаєте, День провокатора. Так, я теж там був, і навіть коли зняли фільм «Все палає», це фільм про Майдан, то там теж є і мої слова, і був я, скажімо так, близько до того всього, що там відбувалося. Потім 8 грудня, коли впав пам'ятник Леніну. Це просто пощастило, що коли Іллєнко почав ламати намет комуністичної партії, яка там його... Охороняла його. Так, я теж біля нього йшов. Так вийшло, тому що людей було маса. Не я ти починав, але мені вдалося там бути другим, третім. Хто ти продовжив? Водохреще. І найпам'ятніша ніч в моєму житті – це 18 лютого, це мій день народження. Коли зранку я вдома, коли я не планував туди їхати цього дня, але в обід я вже сів і попрямував до Києва. І ні, з 18 на 19 лютого, коли нас там дійсно було кілька сотень, найпам'ятніше в житті, тому що зараз я там читаю чимало спогадів, там багато хто пише, що от про ту ніч, мені здається, пишуть зараз про ту ніч більше людей, ніж там було насправді. Але це, напевно, теж нормально, тому що так буває. Тоді було дуже страшно. Тоді ота стела Україна, яка символізує, вона переходила. То під нею були беркути, то під нею знову були ми. І не було зрозуміло, як буде далі до самого ранку, поки дійсно не під'їхало кілька автобусів, хлопці зі Львова. І ми відчули те підкріплення, і Київ вже вийшов.
вийшов в Київ зранку 19-го, ми тоді зайшли в філармонію. Мені якось хватало розуму робити фото, інколи навіть відео тих всіх подій, хоча, звичайно, був старенький телефон. Але я дуже радий, що тоді вдавалося, щоб якось от підказував якийсь внутрішній голос, фотографуй все це. І тієї зими я вже туди завіз своїх дітей, яким розповів про ті події, яким включив там і Софію Федину, ті пісні, які їм нагадали, щоб вони трішки розуміли, що це було, як це все могло закінчитись. Це якщо Київ, дуже коротко, бо в Золбунові так само ми перші серед районів висловили недовіру голові РДА на той час. Саме депутат Золбунівської районної ради від партії регіонів першим серед інших районів вийшов з фракції, і ми десь так намагалися. Золбунів був завжди таким пропатріотичним краєм, намагалися підтягувати за собою інші райони, десь навіть ділитися досвідом, і в тому числі оці події, які ви показували під ОДА, там вже теж були в перших рядах здолбунівчани. Я не перетягую ковдру, а просто от як факт це кажу. Михайле, знаю, в тебе є запитання до гостей. Так, запитання відразу до трьох наших гостей. Чи відомо вам про намагання про силового впливу на громадських активістів у Рівному і в Києві? Чи були профілактичні розмови з представниками політичних партій чи з громадськими активістами, можливо, безпосередньо з вами, або вам відомо про такі факти? Ну, почнемо так само, як я задавав питання. Пане Олександр, чи відомо вам щось про це? Ну, давайте скажемо про те, що коли я приїхав вже після першого числа з Майдану, та й до того те ж саме, як ви вважаєте, це є профілактична розмова, коли в мене під під'їздом двоє людей чергували подобово? І я приїхав, мені потрібно було, я ще ліквідатор аварії на Чорновольській атомі, мені потрібно піти було в лікарню Чорновольської атомі, а там я збирав чорнобильців, які мали підтримати. І я доїжджаю до лікарні, а там ще стоять двоє. Заходимо в зал, а там ще двоє. Я знаю, що коли за мною так слідкували, то за кожним з нас так слідкували. Коли виходиш, за тобою йде людина. Причому це не скриваючись робило. Справа в тому, що спецслужби, для того, щоб ти не знав, що вони за тобою слідкують, ти ніколи про це не узнаєш. Це був такий елемент залякування. А для того, щоб був тиск на тебе, то ти будеш весь час біля них. Мало того, зі мною зустрічалися в управлінні міліції, поліція, зараз вже поліція, міліції, заступники говорили, ви думаєте, що ви робите? Ви от подумайте, що ви робите. А ми блокували автобуси, які мали їхати на антимайдан. І їхали з водного інституту. І під водним вони стояли. Ми їх ловили по всій Рівненській області. Ми перестрівали беркутівців, які їхали з Волині. Ми їх перестрівали вночі на кільці Луцькому, перекривали автомобілями дорогу. Вони поїхали через Сарненську трасу, але тоді природа стала на нашій стороні, там щось із замило і все інше, ніхто не доїхав. З кожним, за кожним з наших працювали, за кожним з нашим говорили. І та ж саме зі всіма лідерами Майдану, ті, що були в Києві, та ж саме з майданівцями, які були в Києві. Та, що тут держава робила все для того, щоб залякати, унеможливити наш супротив, вона робила все. Вибачте, я ще одну скажу репліку. Ви згадаєте, як зупинялися поїзда. Зупинялися поїзда з Вільського напрямку 18-19 лютого, в грудні, в січні. Зупинялися поїзда ті, які довозили з Західної України. Були блокпости, які не пускали на автомобілях, на автобусах. Ми їхали автобусом, до речі, наш автобус, коли зупинили під Корцем, це перший, хто показав, як потрібно перекривати рух. Ми перекривали рух транспорту для того, щоб нас пропустили далі. І так проїхали пару кілометрів, і знову потрібно було робити пікети, бо нас не пропускали. Пане Віталію, ну, напевне,
Якщо говорити про певний тиск чи там профілактичні розмови, то вам, як заступнику на той час міського голови, найбільше, напевно, що було що втрачати. Було що втрачати, і було про що, головне було про що поговорити. Ну, я вже про це так декілька слів сказав, але насправді вночі ми повернулися з Києва. Та фотографія у мене є, бо як я так само, як і Сережа, фотографував і намагаюся їх зараз показувати десь і дітям своїм, нехай не на широкий загал, але родина моя принаймні про це знає. Але от так склалося, що тоді небагато тих фотографій, але я потрапив на шпальти газети «ОГО», і зранку о 8 вже був на роботі в Острозькій міській раді. До речі, ми були з Долбуновим, напевно, поряд в той момент, і що стосується Майдану в Острозі. І міський голова мені говорить: ти що, здурів? Що ти робиш? Де ти був? Я кажу: почекайте, ну, по-перше, це був мій вихідний день, і що я хотів, те робив. Ти розумієш, що мені вже телефонували, і з прямою вимогою тебе звільнить. Ну, вперед. Звісно, що в нас були зовсім інші відносини, і він цього не зробив. На другий тиждень я знову був в Києві, і цей процес, він продовжувався. Я не знаю, як би повернулося. Ніхто тоді, напевно, про це не думав, але точно знаю, що, напевно, вже б не працював. Що стосується силовиків, і тут для мене, ну, зараз теж не можна говорити про те, що всі були однакові і всі звинувачувалися. Я, розуміючи, що працював тоді в органах місцевого самоврядування, і розуміючи, що в Острозі теж вийшли на Майдан, і теж вийшли мої друзі, студенти, ті, які... І там було теж повно міліції. І розуміючи те, що отут треба унебезпечити, щоб не було ніяких речей, ми тоді, як сьогодні пам'ятаю, зустрілися з начальником райвідділу поліції в Острозі, Самчуком Валерієм Петровичем, і проговорили ситуацію. І повірте, він зразу, ну, я не про кого щось інше не говорив, але це дійсно ті слова, свідками якого я був. Я все зрозумів, почуйте мене, якщо буде спокій, ми забезпечимо свого боку спокій, тільки щоб там не було крові. І весь Майдан в Острозі пройшов в такому форматі. Ми досягли того, що в нас були і шини, в нас були і великі велолюдні мітинги, в нас були і теж зустрічі на той час непрості з головою районної державної адміністрації, головою районної ради, і теж десь там були і вікна, і все решта. Але в нас відбулося це мирно, бо поліція в нашому випадку... Міліція. На той час це була міліція. Чи міліція. Це не важливо, напевно, як вони називалися. Важливо те, що було правильне розуміння. І ми з вами починали і говорили ще про помаранчеву революцію. Знаєте, десь от якраз в цей період часу мені вдалося поспілкуватися з Ігорем Петровичем Смішком, і ми з ним згадали події помаранчевої революції. І десь говорили про те, чому революція, та, як про яку ми говоримо сьогодні, революція гідності, стала кровавою. І чому це не відбулося при помаранчевій революції? Поповірте, тоді теж я цього не знаю, але Ігор Петрович на той час, як голова Служби безпеки, був компетентний і знав ці всі речі. Також стояли війська, також все було готово для силової зачистки. Але тоді Служба безпеки чітко стала на позиції того, що силовий варіант не пройде. І на той час через позицію Служби безпеки, зокрема, в Києві відбулося все мирно. На жаль, і для мене це дві найбільша трагедія Майдану – це те, що там загинули люди. І не просто ми сьогодні не можемо порахувати всіх жертв, тому що є люди, які безпосередньо там загинули, і це Небесна Сотня. Але є маса людей, які отримали там досить серйозні травми, які загинули вже після того. І це багато наших... Тому я хотів би ще раз наголосити, що... Дуже важливо говорити про те, що не можна цих речей забувати, і треба розуміти і пам'ятати ці моменти. Ну і, Сергію, ви на той час були журналістом і громадським, доволі активним громадським активістом, вибачте за тавтологію. З вами намагалися вести бесіди, тому що, до прикладу, на той час я, будучи активістом одної з політичних сил, мав комунікацію з службою, з представниками Служби безпеки, які моніторили діяльність політичних партій і громадських активістів, на тему «Ти так не пиши в Фейсбуці, ти не закликай до тих речей чи до тих». У вас такі були історії? Були історії різні, але
в мене на той час, як і зараз, не було бізнесу. Тобто на мене не можна було тиснути з тієї сторони, якоїсь фінансової. Я не скажу, що там боявся втратити на той час роботу журналістську. І я не боявся зайти, в принципі, і зайшов доволі далеко. Коли десь стало не то, щоб страшно, тоді зробили таку от брошуру, назвали «Активістів правого сектора». Можливо, пам'ятаєте, Сергій, ви точно мали її бачити. І там був я в тому числі, був мій номер телефону справжній. І чомусь знизу був надпис щось з 5 до 7 років. Тобто, я не розумію, що це означає, але там це був загальноукраїнський така брошура. Ну, там було декілька рівнян цієї брошури. Так, да. Всієї України. Ми в Здолбунові якось, знаєте, це все так закрутили. Ми одразу автомайданом об'їздили все керівництво місцевої партії регіонів по домах. Просто до кожного додому приїжджали і якось пробували там популярно пояснити, що не варто бути зараз партією регіонів. З силовиками десь так само були розмови в контексті нас дуже багато. Якщо ви перетнете червону лінію, ви постраждаєте. Ми з цим пішли до міліції, ми з цим пішли до прокуратури, де вийшов на той час прокурор району і сказав, звичайно, прокурор сказав, я з народом. Ось. Тому десь в цьому контексті ми розуміли, що ми не повинні оборонятися, ми повинні нападати. І хай ті, хто сьогодні з тією владою, думають, як вони мають захищатися. Тому що на нашій стороні була правда, на нашій стороні була сила. Шановні гості, панове, так починався Майдан. Для кожного він був свої мотивації, свої аргументації, але в середньому ми всі розуміли, чому ми там. Ми розуміли, що потрібно розвернути країну, тому що вона йде не туди. І я би хотів, щоб ми зараз з вами поговорили про результати цього Майдану. От, пане Олександре, ви були заступником голови ОДА уже в постмайданний період відразу після революції. Наскільки гасла, з якими йшли люди на Майдан, з якими стояли, наскільки вони впливали на вашу роботу? Наскільки ви умовно враховували ці гасла при прийнятті тих чи інших рішень в керівництві? Ну, дивіться, справа в тому, що коли ти не тільки десь там чув історично, так, або хтось тобі розказував про Майдан, а коли ти сам приймав цьому участь, то ти не можеш робити по-іншому, як те, що вимагав Майдан. Ти не можеш думати по-іншому. Тоді період був дуже важкий. Постмайданівський період – це війна з Росією. Це російсько-українська війна. Активна фаза війни. Московсько-українська війна. Дуже активна фаза. І якщо, наприклад, сьогодні ми бачимо і чуємо, то, напевне, всі починаємо розуміти, що просто проста операція для того, щоб якийсь полк з точки А перевести в точку Б, треба готувати місяць. То коли в Крим прилетіло і стало там 20 і більше тисяч невідомих зелених чоловічків, то їх, напевне, готували місяця 2-3, а можливо й півроку. Через те я на початку і сказав, що основна ціль Майдану – не допустити ворога на нашу територію, вона виконана. А далі всі ми повинні були зрозуміти, що ми зобов'язані цілям Майдану і зобов'язані в першу чергу тим людям, які загинули на цьому Майдані. Потрібно згадати про наших героїв Небесної Сотні, Георгія Ротяняна, Валерія Панасюка, Олександра Храпаченка. Ви знаєте, я б тут ще от перед вашим питанням хотів розказати, коли привезли їх для прощання в місто. Це була ніч. Зібралися, по ходу збиралися сотні, тисячі людей. Автомобілів ми зустрічали під Корцем. А вже автомобілів було так, що вже за межами Курці їх не було видно. Ми прощалися на Майдані, ми поїхали до кільця Луцького. Коли назад оглядаюся, фари машин, я не знаю, звідки вони. Чи з Корця, чи з середини міста Рівне, а це було десь 3-4 година ночі. Через те все це не дає бути, ну,
не дає бути нечесним самим собою. І тут же ж до нас привозили поранених, вбитих на війні. Дуже важко було їх хоронити, дуже важко. Фактично ворог старався, щоб в четвер, середа, четвер когось вбити, щоб на суботу приїхали вони сюди. І кожна субота, неділя була оголошена трауром. У нас траурні дні якраз були субота, неділя. Це теж підрив свідомості, це теж свого роду війна. Дуже важко було бачити очі матерів і усвідомлювати те, що молоді люди, яким 18, 19, 20 років, вони ж нічого не бачили в житті. І вони вже не побачать. Через те, все робилося для того, щоб полегшати, яким чином полегшити горе їхніх батьків, полегшити виздоровлення наших воїнів АТО. До нас приїхало біля 3000 людей з окупованих територій, потрібно було їх розміщати. Тобто цілі були направлені, так як і військові, ліквідація наслідків тої війни тут у нас, забезпечення спокою тут у нас і забезпечення всім необхідним тих сімей загиблих ветеранів, які були у нас тут. Пане Сергію, на вашу думку, наскільки, от сьогодні ви вже є головою обласної ради, наскільки сьогодні актуальні от гасла, з якими люди йшли на Майдан? Адже Януковича немає, асоціація з Євросоюзом підписана. Можливо, ми вже виконали всі цілі Майдану? Сьогодні ті гасла, які були на Революції Гідності, актуальні як ніколи. Тому що дійсно, треба сказати, що причиною, тою іскрою, яка запалила великий вогонь, було не підписання угоди руху України в Європу. І за час каденції Петра Порошенка у нас стратегічний курс України в НАТО та ЄС закріплений в Конституції України. Як і ряд інших вимог, які озвучувались, говорились під час Революції Гідності. Прийнятий закон про мови. Ми нарешті отримали можливість дивитися на власну історію власними очима, провівши декомунізацію. Тоді ж було суттєво збільшено фінансування державної книги, державного кіно. І я можу дуже довго продовжувати цей список перемог Майдану, конкретних справ, які були сказані під час Революції Гідності. Але що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо ефір, який відбувається через 2 дні після того, як було оприлюднено прозрив операції українських розвідників. І сьогодні, навіть спілкуючись от з депутатами від «Слуги народу», немає в них аргументів. От коли я кажу, от ви розумієте, що Єрмак – це, напевно, ФСБ. І нагадую їм слова, прощальну записку Михайла Чечетова, я про це в своєму фейсбуці написав, який написав, що я більше не можу жити, я ухожу, М. Чечетов, диригент партії регіонів, і викинувся з 17-го поверху. Ви рекомендували? Тому що Ростова усім не вистачило, Сергію. І коли я сьогодні чую риторику депутатів «Слуги народу», я вам відверто скажу, навіть самі заядливі захисники Зеленського сьогодні стали доволі стриманими. Тому що настане час і обов'язково доведеться відповідати. Свідомо, несвідомо. Мені дуже сподобався Арахамія на одному з ефірів нещодавніх, коли сказав, це треба президента спрашувати, що він імів в виду, коли казав, що ніякої операції не готується, нічого немає, ми нічого не знаємо, нас хотіли втягнути. Це ж сказав Зеленський. Арахамія каже, ні, ви його питайте, бо прийде певний час, а він прийде. І хай він відповідає, щоб я зараз чогось дурного тут не сказав. Насправді по Єрмаку і в журналістів є ще мало питань. Сергію, а взяти хоча б теж один з ефірів, коли Бутусов повністю розповів
ситуацію по заступнику секретаря РНБО, який писав харківські угоди. Там ще був небайдужий рівнянам Сергій Шаптала, який зараз знає, яку посаду обіймає, на тому ефірі. Мені на нього шкода було дивитися. Тому що Бутусов каже: Шаптала, ти герой України, ти легендарний керівник 128-ї, легендарної, але ти йому маєш доповідати все, що ти зараз плануєш на своїй посаді. Людині, яка писала харківські угоди, яка їх захищала на комітетах Верховної Ради. І сьогодні цей чоловік, може, зрадник. Він провідну посаду займає в РНБО. Це все дуже прикро. Це все надзвичайно прикро, тому що є ж люди, які несвідомо там, от просто не відповідають, не розуміють рівня відповідальності своєї посади. От вони не розуміють, вони думають, що вони зараз, тут у нас 95-й квартал, сцена, і можна там на роялі грати, і за це нічого не буде. Ні, колеги, є деякі речі, які ваші вчинки або бездіяльність попадають під дуже негарні статті. І за них може настати час відповідати. Я якраз тому дуже питання. Сергію закінчую. Сьогодні ці гасла актуальні, як ніколи. Гасла Революції Гідності. Пане Віталію, на вашу думку, наскільки нинішня влада, те, про що каже Сергій, наскільки нинішня влада пам'ятає гасла Майдану, розуміє їх? І головне, розуміє причини Майдану. Адже іноді складається враження, що я зараз не хочу цитувати виступів нинішнього президента, коли він був ще актором, але, ну, я думаю, всі розуміють, про що йде мова. Да? Іноді здається, що насправді нинішня влада забуває про те, що таке Майдан і яким він був. Дякую за запитання. Знаєте, переконаний в тому, що Революція Гідності стала Рубіконом. На жаль, яким не став для нас помаранчева революція, на жаль, яким не стала революція на граніті. Про що я говорю? І після помаранчевої революції, після революції на граніті, на жаль, країна була ота багатовекторна. Ми не розуміли, куди ми йдемо, що ми робимо, повернеться десь туди, йдемо в Європу, повернеться щось інше, йдемо всі. Я глибоко переконаний, що після Революції Гідності шлях України не змінити. Ми чітко вибрали проєвропейський шлях, і саме Революція Гідності є нагадуванням всім решта, що Україна має бути в європейській родині, в європейській сім'ї, і нам точно не по дорозі за Зійщиною. Що стосується, і це, напевно, є відповідь моя на те питання, чи може влада змінити чи ні. Я переконаний, що ні, тому що всіх в них живе пам'ять про Майдан, і вони всі це знають і розуміють. Були чи не були. Як актори говорили, щось чи не говорили. Я думаю, може десь і страх в тому, що якщо, бо це вже не буде так званий електоральний, чи як його назвати, Майдан, коли там відбулися вибори. Часом такі речі теж називаються. Пам'ять про Революцію Гідності живе, я думаю, в кожного з них. І страх про те, що якщо, не дай Бог, ті досягнення, а найбільшим досягненням, я переконаний в тому, що ми нарешті розуміємо, що країна йде в Європу. От ці досягнення змінити не можна, і не вірю в те, що будь-яка влада сьогодні зможе на це піти, бо це буде самогубство. Знаю, що, Михайло, в тебе є запитання, тож тобі слово. Знову ж таки, запитання до трьох гостей нашої студії. Чи насправді триває Майдан досі? Пан Сергій говорив про те, що гасла досі живі, а от цікаво, чи триває Майдан. І на вашу думку, чи Майдан – це єдиний спосіб народу донести свою думку до представників влади? Пане Сергію, оскільки вас зацитували, спробуйте відповісти на питання першим. Чи досі триває Майдан? Майдан переміг. Тому що я вважаю, що ті основні цілі, які ставили перед собою Революції Гідності, ми все-таки досягли, і я пояснив, чому, наводячи і закріплений в Конституції курс НАТО, ЄС, і декомунізацію, і ряд інших системних змін свідомості кожного українця. Тому Майдан переміг, але Майдан триває. Триває внутрішній Майдан в голові кожного, хто не може миритися, в тому числі, з тим, що відбувається зараз. Чи, я перепрошую, друге питання Михайла, чи можливий Майдан ще раз? Чи це можлива
Чи це єдина можливість щось змінити? Чи єдина можливість щось змінити українцям? Мабуть, не єдина, але точно 100% можливість щось змінити. Віталію, доповнити, заперечити? Доповню дуже коротко. Пам'ять про Майдан не може померти. І про дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, бо ми дійсно десь трошки, ну це психотип людини, ми здатні забуватися, це правильно, бо якщо ми не забуваємося деякісь речі, ми не можемо рухатись вперед. Але ми маємо мати цю пам'ять, ця пам'ять має бути вдвічі активована у влади, розуміння того, що якщо буде щось не це, то Майдан повториться. Але в жодному разі я переконаний і дуже цього хотів би, щоб мої діти, які сьогодні підростають в цій країні, а не десь там за кордоном, щоб вони ніколи не приймали участь у таких речах. Пам'ятали про те, що це було, але ніколи в майбутньому таких моментів, таких жорстких моментів з такою кількістю жертв в Україні не було. Бо, як би ми не говорили, але це надзвичайно великий стрес для економіки, це стрес для держави. І такі речі можуть відбуватися рідко, бо, повірте, я думаю, колеги підтримують, що Майдан був і каталізатором подій на Сході. Я особисто переконаний в тому, що якби ці речі з Кримом і Донбасом не відбулися одразу після Майдана, вони б відбулися чуть-чуть пізніше. Вони б відбулися в іншому форматі. Крим би віддали чи окупували ці території. Але Майдан спровокував те, що було вже неминучим. От я дуже хотів би, щоб, не дай Бог, інші Майдани не спровокували того, що ми втратимо державу. Пане Олександре, ну після відповіді пана Віталія в мене трошки буде більш обширніше пояснення. Майдан на сьогоднішній день існує, про нього не потрібно забувати. Я вам скажу, я все-таки можу говорити з невеличкої, але військової точки зору. Ви візьміть, проведіть таку аналогію. При Януковичу, хто стався головою Служби безпеки і Збройних сил України? Соломатін і інші. Тобто ті, хто напряму доповідає Путіну. Ні в кого не виникало сумнів, що це російська розвідка, вони навіть не мали українського громадянства. Сьогодні кого ставлять? Теж? Мені не зручно перебивати, Олександр Іванович, але... Ви ж пам'ятаєте, як ви прийшли теж на посаду, я тоді прийшов. Вони мали, по-моєму, до 15-го року повністю закрити, скасувати військкомати як такі, так. Зробити прописні столи, так. При райдержадміністрації. Так. Тобто, Сергій, це був... Як ви проводили мобілізацію, не було нічого. Звичайно, нічого. На чолі всіх силових відомств, Збройних сил, СБУ стояли громадяни Росії, в яких була ціль за кілька років просто зробити так, щоб Путін, зайшовши з Луганська, вийшов на крайній західній точці там за лічені дні. Майдан через... просто не дав можливість, зруйнував через його плани. Через то я кажу, що Майдан не дав можливість окупувати Україну іншими методами. Але сьогодні ми називаємо прізвище, питання у нас по голові Офісу Президента, питання про секретарю Ради національної безпеки. Я вам скажу, це ставиться для того, завідомо, щоб показати Путіну. Дивися, я твоїх поставив. Ну, я добренький такий. А ви впевнені, там я буду що це казав, їх не Путін поставив? А тут я ж твоїх поставив. А ви впевнені, що це їх не Путін поставив? Ні, ну я ж це одне те саме. Це майже одне те саме. А якщо не повністю... А раз він туди їх поставив, то, напевно, не для того, щоб вони Україну так. будували. Через те Майдан буде... Поки у нас держава не буде сильною, у нас не будуть колабораціоністи, у нас не будуть посібники агресора, і в нас не будуть нашпиговано агентами Росії тут, в Україні. Майдан буде. Але, знову ж таки, хочу завершити. Дуже багато говорять про те, що от відбувся Майдан, і там відчужили територію. Ще раз повторюсь. Була б відчужена вся Україна. Просто Майдан не дав доставити таку кількість військ і такої техніки, щоб одномоментно захватити все. Мало того, ви згадаєте, як починалася війна
вони йшли на нас з автоматами, а наші добровольці з палками і забирали зброю. На той час існували закони, які забороняли віддати зброю нашим захисникам-добровольцям. Що ж, на жаль, час добігає кінця програми, тому на завершення вже Михайло так завів традицію запитувати у всіх трьох гостей, тому буду запитувати у всіх трьох гостей. Хотів би, щоб ви відповіли мені і нашим глядачам, і мені, і напевне, що кожен сам собі на два моменти, на два питання. Одне з них доволі просте, інше складніше. Чи готові ви вийти на Майдан знову, якщо буде така необхідність? І друге, більш складніше, чому, на вашу думку, українці спочатку обирають владу, а потім виходять на Майдан, щоб її скидати? Чому ми відразу не аналізуємо, за кого ми голосуємо? Як представляв, пане Сергію, з вас почну? Представляли ви першим Олександра Івановича. Змінили напрямок. Так, будь ласка, пане Олександре. У нас формується суспільство, формується волевиявлення. Справа в тому, що якщо ви візьмете історію, глобальну історію існування України, вона існує не один рік. Вона існує ще з князя Володимира і ще і до князя Володимира. Тоді було сформоване суспільство, тоді була сформована держава, міцна і сильна. Потім прийшов ворог на нашу територію. І фактично сотні років ми не мали можливості свого волевиявлення і підтверджувати свою ідентичність. За радянський час нівелювалося все повністю і хотіли виростити не українця свідомого, а інтернаціоналіста, ну саме краще, щоб це був якийсь москалик. Через те у нас не сформовані інститути влади, їх потрібно формувати. Ми на сьогоднішній день проходимо цей дитячий шлях повернення собі могутності держави. І це буде, але ми повинні виховувати наше суспільство, ми повинні виховувати з дитячого садочку. Ви знаєте, я вам скажу, в Польщі, як робиться, так? В Польщі є книжечки дитячі. От ти відкриваєш, там написано «Львів польський». Рівне – польське, то місто – польське, так, а ми соромимося цього написати. Я також бачив такі історії. А ми соромимося цього написати. Історії, от поки ми будемо соромитись сказати, що ми українці, ми на своїй Богом даній землі, і ніхто не має права нам диктувати, а тільки ми будемо будувати свою державу, вибирати своїх лідерів і вибирати своїх президентів, до того часу ми будемо вчитися. Ви готові вийти на Майдан? Так. Кличте. Пане Віталію, чи готові вийти на Майдан та чому так відбувається, що обираємо президентів, яких потім доводиться виганяти через Майдани? По першому питанню, однозначно так, але переконаний, що всі в цій студії і всі політики в Україні мають зробити максимум, прикласти всіх зусиль всіми іншими шляхами, але більш Майдана в Україні не допустити. По-другому, українці як нація, ми довірливі. Ми звикли вірити, довіряти людям. Ми хочемо бачити, як правило, чудеса якісь, да, які створяться отак з нічого, що прийдуть люди з нівідкуди, без досвіду, без цього щось зробимо. На жаль, ці плоди ми сьогодні пожинаємо. І друге, що теж дуже важливо, хотів би нагадати цій сьогоднішній владі, легітимність влади. Всі звикли цитувати цифру 73%. Друзі, але це 73% від тих людей, які прийшли на вибори. А кількість тих, хто взяв участь у виборів, вона менше 50%. От якраз і ситуація в тому, що коли півень вже клюне, то ті, хто не ходив на виборчі дільниці, прийдуть в Києві на Майдан. Дякую. Сергію, ви... Почну з другого питання. Ви знаєте, дуже важливо, і зараз от наша європейська солідарність, принаймні на Рівненщині, ми прагнемо цього. Не лише, щоб політична партія працювала від виборів до виборів, а щоденно працювати над самовдосконаленням і головне сіяти серед громади Рівненщини наші принципи та цінності. Виховувати оту національну свідомість, світ, про яку добрий говорить Олександр Іванович. І чим краще нам це вдаватиметься, чим до більшої кількості українців нам вдасться достукатися, тим розчарування після виборів у наших громадян буде меншим.
А стосовно того, чи готовий я вийти на Майдан, напевно, знаєте, я з нього не сходив. Ми з вами перед ефіром щодо включення, ви казали, що забули свою балаклаву. Я свою Сергію не забув. Вона сьогодні зі мною. І я думаю, що при потребі вона знову може пахнути сльозогінним газом. Дякую. Михайле, тут я нічого додавати не буду, тобі слово. Ну, власне, Революція Гідності зробила найголовніше. Ми усі та й увесь світ побачили, що голос та воля українців – це найсильніше і найдієвіше, що є в нашій країні. І про це ні в якому разі не повинні забувати представники влади. І тоді, можливо, погана така приказка, за що боролись, на те й наборолись, стане рудиментом національної свідомості. Сергію, тобі слово. Ну, а я лише додам, що сьогодні в цій студії ми говорили про Революцію Гідності, про Євромайдан. І гостями цієї студії сьогодні були безпосередні учасники цієї революції. А нині політики Рівненщини – це Сергій Кондрачук, голова Рівненської обласної ради. Олександр Савчук, заступник голови ОДА після Майдану, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую. Та Віталій Ундір, депутат Рівненської обласної ради, фракція «Сила і честь». Дякую. В студії для вас працювали Сергія, Сергій Мініч та Михайло Присяжнюк. Це була програма «Політп'ятниця». Побачимось.